Ну, я бачу, йде якийсь дядько у ватяних штанях, у полушубку, шапка така, вуха висять. От, і через плече в нього, знаєте, ота коробка для рибалок зимових, на які вони сідають там і ловлять. І плишня, щоб пробувати лід в руках, у валянках. І йде на мене, усміхається на всі зуби. І підходить, добрий день, я кажу, добрий день. Здравствуйте, Вячеслав Степанович. Ви, мабуть, мене не узнаєте. Я раніше як робив дурний? Я казав, та ні, я вас пізнаю. От, і потім, поки ми говорили, ну, 5 разів із 100 я згадував до кінця розмови, хто ця людина. В більшості я потім ішов і не знав, з ким я говорив. Ну, але потім я вирішив, та ні, все треба припиняти. І я кажу, та не пізнаю, от, вибачте. Ну, людина представляється, тоді, якщо я ще згадаю, то тоді я знаю, хто це, бо буває, навіть представиться, все одно не згадаєш. Ну, він каже, ви мене, мабуть, не узнаєте. Я кажу, ні, ні. Так я ж Коровін. Кажу, Олексій Михайлович, так ви Коровін. Як же ви живете? Да хорошо живу, да хорошо живу. Я вам скажу, бо він був проти незалежності України. Це я не розповідав всі наші розмови з ним. Він каже, яка незалежність? Ніколи цього не буде. Я за незалежність. Я за незалежність, да. Пенсія адміральська хороша, є. От поросенка завел, от, рибку ловлю. Я за незалежність. Я кажу, ну, слава Богу. Каже, Вячеслав Степанович. Но более всего я вам благодарен. Господи, ну вы за что выгнав с работы, сформував училище, все. Вы меня увековечили. Думаю, Господи, невже це щось десь я написав, чи що? Ну, не розумію. Я кажу, а як? Ну от посмотрите. Ну і показує на фасад 3-го корпусу. Ну і там на фронтоні, знаєте, є наш герб. Цей відомий. От там, бачите, той герб. А там переплетені літери. Це робив видатний художник Чебаник, Василь Чебаник, він робив цей герб. Багато людей думають, що це герб Києво-Могилянської академії давній, ні. Це сучасний герб, не було герба Києво-Могилянської академії тої старої. От, але він зроблений так, що багато людей думає, що це старовинний герб, може він барковий такий. А всередині є переплетення літер, ну, мабуть, вам ці значки видадуть ще уже. Да, ось, бачите, тут є К, М, А, а там є ще й У. Видно посередині, це тому, що ми були просто в університет Києво-Могилянської академії. Так, ви посмотрите, там букви є. К, А, М, Коровін Олексій Михайлович, і я всім розказую, що мої ініціали на Києво-Могилянській академії.